Робити молодь успішною – основна мета нового бізнес-інкубатора, але щоб потрапити до нього, треба буде пройти конкурсний відбір, представити свій проект експертній команді. Уже після цього – інкубаційна програма на 3 місяці. Першими слухачами UF-інкубатор стали учні київської МАН. На тренінг вони прийшли зі своїми винаходами, аби розпочати власну бізнес-історію. UF-інкубатор планує щороку випускати біля 60 юних бізнесменів. Кожен з них стане частиною нової успішної економіки України.